Росія відмовилася продовжити мандат ОБСЄ на пунктах перетину кордону з Україною, які наша влада не контролює. Представники удару Віталія Кличка вважають, це черговий крок в дестабілізації безпекової ситуації на українсько-російському кордоні, що може призвести до ескалації збройного конфлікту на сході. В ударі закликають наших міжнародних партнерів вжити адекватних заходів у протидії деструктивним діям російського агресора. Експерти удару виступають з ідеєю, аби спільні військові навчання НАТО, а відтак присутність військ країн Північно-Атлантичного альянсу на території України були постійними. Це стане важливим фактором гарантування безпеки в Україні, впевнені представники.